Українці, загартовані не однією кризою та війною, вже давно навчилися розраховувати тільки на себе. Однак, коли маленька кав'ярня, яка щодня приносила копійку, чи майстерня ремонту взуття зачинена, запас міцності зменшується, а заощадження тануть на очах. Майже місяць українці на карантині, когось звільнили, когось відправили у відпустку за власний рахунок, комусь зменшили зарплату, а бізнес багатьох просто став. Як живеться тим, хто залишився без доходу, як їм може допомогти держава і що їм можна порадити? Оксана Михайлова. Українці пережили вже 4 тижні карантину. Хто втратив роботу, шукає або знайшов уже інший підробіток. Хто має заощадження, протримається місяць, максимум 2. У селі під Києвом у Ксенії маленька кондитерська. Карантин змусив викручуватися і перейти на доставку. Крім тістечок, почали пекти піцу. Замовлень і справді менше, але поступово гроші повертаються. Прямих замовників ми 20-30% втратили, але ми потихеньку набираємо відсоток інших людей, які нас раніше не знали. Ми активно працюємо над тим, щоб ця криза, нібито така нашого малого бізнесу, перетворилася в наш прибуток. У Тараса Олійника ситуація скрутніша. Молодий тато зараз фактично безробітний. Запасів має на місяць, бо його невеличкий бізнес, торгівля телефонами, прогорає. І це затягнеться, адже українці на такий недешевий товар гроші витрачатимуть не скоро. Малий і дрібний бізнес та їхні наймані працівники зараз страждають найбільше, бо свій дохід вони завжди одразу вкладали в оборот. Не буде продаж, будуть гроші лежати в товарі, ми не будемо, в принципі, за що жити. Я думаю, так у більшості ФОПів, які в сфері торгівлі працюють. Остання статистика спілки українських підприємців показує, що 6% – це дрібні підприємці – назавжди закрили свій бізнес. Третина з мікробізнесменів на цей час припинила роботу. Запасу міцності вистачить на місяць лише у половини малого бізнесу. Тож зараз державі слід знайти максимальну золоту середину, щоб зберегти життя та здоров'я українців, але й підтримати тих, хто сплачує податки для існування держави. Як варіант, кредитування 5-7-9, яким хотіли підтримати початківців у бізнесі, зараз можна переорієнтувати на підтримку малих та мікропідприємців. А ще тимчасово скасувати сплату єдиного соціального внеску та ПДФО для тих, хто своїх робітників не звільняє і не скорочує. Тут все по колу. Люди втратять роботу, вони підуть на біржу труда, все одно держава має сплачувати їм компенсацію. Щоб вони не втратили роботу, треба підтримувати роботодавців, які будуть цих людей теж підтримувати. Тобто воно все дуже пов'язане. Те, що звикли називати «чорний день», очевидно, затягнеться до кінця травня. Тож, якщо маєте запаси, одразу розрахуйте їх на кілька наступних місяців. Готувати варто не для насолоди, а для ситості. Консервації і крупи – усе, що може полежати, відкладіть на потім. Бідність мине, але вона не найстрашніша, переконана директорка Інституту демографії Елла Лібанова. Найгірший результат це буде не фінансовий, найгірший результат це може бути психологічний. Поїхати на присередні ділянки і щось там собі робити, це краще буде. По-перше, це людям якась робота, тому що з глузду можна з'їхати, сидіти в 4 стінах. А по-друге, забезпечити якусь щось собі на літо, там на осені. Психологія і економіка йдуть поряд. Українці в паніці активно закривають депозити та знімають гроші. Хоча поки що це не криза, кажуть експерти. Оксана Михайлова та Наталія Кулик. Факти ICTV.